Вітаю на Суспільному. У Луцьку 759 багатоповерхівок. Як в обласному центрі Волині підготувалися до опалювального сезону? Яким він буде в час воєнного стану? Про це говоримо сьогодні з Іваном Скорубським, директором ДКП «Луцьктепло». Пане Іване, вітаю на Суспільному. Зараз ми перебуваємо на одній із луцьких котелень. Як загалом обласний центр Волині підготувався до опалювального сезону? На сьогодні всі виробничі об'єкти підприємства готові до зими. Всі заходи, які ми запланували в міжсезоння, вони виконані. Це ремонт наших виробничих об'єктів, заміна тепломереж, заміна запірної арматури, ревізія, гідравлічні випробування, повірка. Паралельно працювали за підрядом французька компанія, яка встановлювала пальникові системи, яка замінювала насосне обладнання. Заміна тепломереж на попередньо ізольовані на вулиці Кравчука. Замінили 320 метрів теплової мережі 450-го діаметру. Це найбільш така масштабна робота, яку ми провели в міжсезонні. Скажіть, будь ласка, чи важко було здійснювати усі ці роботи напередодні опалювального сезону, зважаючи на воєнний стан в країні? З березня місяця ми вже розпочали підготовку, не чекаючи завершення сезону, але вже закуповували всі необхідні товаро-матеріальні цінності для того, щоб гарно підготуватися. Війна, звичайно, що вплив, це і логістичні моменти, так, якби закупівельні моменти, здорожчало все. Інфляція з'їдає, по суті, всі наші доходи, те ж саме. Всі постачальники товарів попіднімали ціни, метал значно здорожчав, тому вже виходили з того, що є, але зробили все для того, щоб підготуватися, зробили все для того, щоб сформувати необхідний аварійний запас на зиму. Ми маємо достатньо труб, ми маємо достатньо запірної арматури, маємо всі механізми, які необхідно задіяти для того, щоб ліквідовувати аварійні ситуації. За які кошти це все робилося? Це кошти, які закладені в тариф. Це кошти мешканців, які сплачують нам за нами надані послуги. Саме їхні платежі дозволили нам підготуватися до зими. Який рівень оплати комунальних послуг, зокрема за опалення гарячої води, зараз маємо в умовах воєнного стану? Рівень розрахунків насправді дещо понизився, але не критично. Що не встигли зробити з запланованого у підготовці до опалювального сезону і з яких причин? Ми все, що запланували, встигли зробити. Ми закупили газ, ми маємо всі контракти на закупівлю з тріски, так, деревної, де ми використовуємо котел на біомасу. Ми маємо всі договори необхідні для того, щоб бути забезпеченим і електричною енергією, водою, і всіма необхідними товаро-матеріальними цінностями. Ви кажете, газ є. Чи достатньо його буде для обігріву помешкань і, власне, усіх установ Луцької громади на весь опалювальний період? Газу довели на 10% менше, ніж спожило підприємство впродовж минулого опалювального сезону. В цифрах це мінус 5 мільйонів кубометрів на сезон. Це суттєво, це немало і тут буде багато що залежати від температури навколишнього середовища. Чи достатньо буде цих об'ємів газу для забезпечення під час опалювального сезону лучан ще й гарячою водою? Звичайно, що якщо не вистачатиме газу на опалення, то пріоритет буде забезпечити опаленням, а не гарячою водою. Тому я не виключаю варіанти, що може бути змінений графік подачі гарячої води. Якщо зима буде не морознішою, ніж попередня, а буде дещо м'якшою, дещо теплішою, то газу має вистачити. І в домівках лучан, в квартирах лучан буде комфортна температура. Якою буде температура повітря у помешканнях лучан? Що зміниться у порівнянні з минулим роком? Який можливий температурний мінімум? Ми прогнозуємо і будемо робити все для того, щоб температура була нормативною. Для того, щоб ми забезпечили нормативну температуру, в нас є достатня кількість газу. Нормативна температура в помешканнях споживачів – це 18 градусів, внутрішня кімната і зовнішня кімната – 20 градусів. Тому будемо робити все, економити, для того, щоб провести зиму і забезпечити споживачів теплом. Економити – це як? В рамках підготовки до зими заміна пальників, за нашими розрахунками, мінус 600 тисяч кубометрів газу на сезон. Встановлення ІТП в цьому році встановили майже 80 ІТП. До тих, що встановили в попередніх роках, і в загальному будемо експлуатувати вже 330 ІТП. Також очікуємо, що від використання ІТП, від застосування ІТП, будемо також мати економію газу в межах 300-400 тисяч кубометрів. Тобто в цілому десь мільйон ми сподіваємося, що з тих п'яти, що відняли, мільйон ми наженемо тими заходами, які ми вжили на своїх об'єктах. Наша інвестиційна програма в цьому році передбачала встановлення 85 лічильників на будинки. Ми цю програму виконали, лічильниками забезпечили. В цілому зараз місто
відкрито практично все. Ось цих 759 будинків, майже всі забезпечені загальнобудинковими лічильниками тепла. Якщо країна через воєнні дії російського агресора залишиться, приміром, без газу, що тоді буде в Луцьку? На жаль, ми не маємо інших джерел, які би забезпечили б, скажімо, необхідну кількість тепла, виробництва енергії, щоб покрити місто теплом. Ми експлуатуємо твердопаливний котел на вулиці Боженка, на котельні. Він 5-мегаватний, і його потужності достатньо лише для того, щоб виробляти гарячу воду. Маємо твердопаливний котел на Старицького, це госпіталь ветеранів війни, і маємо 1-мегаватну котельню на відродження 15, яку зараз готуємо до зими. Ця котельня може забезпечити, яка працює на деревній трісці на пелетах, вона може забезпечити теплом другу лікарню і відповідну поліклініку. Скажіть, будь ласка, чи може в майбутньому Луцьк розраховувати на подібну модернізацію інших котелень, щоб бути готовими до будь-яких надзвичайних ситуацій? Модернізувати всі котельні, перевести на біомасу, на твердопаливо, на тверде паливо, як такої можливості зараз немає, але місто розглядає такі варіанти, зокрема встановлення в місті ще котелень на тверде паливо. Це не означає, що це модернізація газових котелень, це означає, що це будівництво нових котелень. Щоб модернізувати ось таку газову котельню на тверде паливо, необхідно виконати багато заходів, вкласти величезні кошти, а найголовніше мати певні площадки для того, щоб і можливості підвести до цієї котельні тверде паливо, так, деревну тріску. Одномоментно всі котельні не переведеш. Якщо, не дай Боже, ми залишимося без газу, будуть лучани з теплом і гарячою водою чи ні? Альтернативи немає. Якщо не буде газу, всі котельні на газу. Тому, якщо не буде газу, відповідно, не буде тепла. Але питання, наскільки не буде газу, так? Може бути таке, що немає, втратився ти з газу на якийсь проміжок часу. Або там сталося якесь лихо і газопровід відновили. Якщо температура теплоносія взимку, це температура так званої гарячої води, яка є в мережі, опускається до 5 градусів, необхідно буде злити воду. І оперативне злиття води дасть можливість зберегти систему. Чи готуєтесь і як ви на випадок такої надзвичайної ситуації? Якщо ми розглядаємо глобально, що все місто без газу, так? Це все, ми зільємо воду і виробляти тепло не буде з чого. У нас розгалужена система тепломереж. Наші котельні працюють спарано. Припустимо, котельня Задворецька працює разом з котельнею Вавілова. Це спільна мережа, яку можна роз'єднати, а можна і з'єднати, коли буде необхідність. Тому якщо немає тепла в одному невеликому мікрорайоні, ми зможемо перепідключити теплові мережі і забезпечити теплом від іншої котельні. Я знаю, що місто звернулося до фонду USAID, де місто попросило забезпечити все ж таки на такі от варіанти найнеобхіднішим. Зокрема, попросили 11 пересувних модульних котелень, які можуть бути задіяні на випадок того, якщо не буде газу, аби цими котельнями забезпечили теплом саме всі лікувальні заклади в місті Луцьку. Ця робота пророблена, всі необхідні розрахунки зроблені, і фонд USAID зараз здійснює закупівлі даних котелень. Крім того, зверталися щодо надання дизель-генераторів, зверталися щодо надання аварійного автомобіля, який би працював на ремонт теплових мереж, ну і екскаватор-навантажувач. Коли в обласному центрі Волині розпочнеться опалювальний сезон? Опалювальний сезон розпочинається тоді, коли температура навколишнього середовища становить 8 градусів за Цельсієм впродовж 3 днів і нижче. За якою буде ціна газу для підприємств і яким буде тариф для населення? Так, ну, цінова політика незмінна і тарифи незмінні. Ціна на газ для населення, хоча і газу цього менше, але вона на рівні минулого року. Це 7 гривень 50 копійок за кубометр. Ну, а тарифи залишаються на рівні тарифів, які ми застосовували в попередньому опалювальному сезоні. Тобто не збільшуються. Як загалом оцінюєте ситуацію з тепломережами в місті Луцьку, протяжність яких більше 130 кілометрів? Скільки загалом потрібно коштів? І чи є можливість повністю оновити тепломережі для безперебійного теплопостачання лучанам? Стан мереж, на жаль, він, скажімо, має такий би статус 80% зношеності. Ось ми від цього нікуди не дінемося. І одномоменту таку велику протяжність мереж не заміниш. Це дуже коштовно. В цьому році замінили на Кравчука Соборності цю невелику ділянку. 320 метрів труби. Ми вклали майже 6 мільйонів гривень. Тепломережа магістральна, яка прокладена на проспекті Соборності, вона вже потребує заміни. Так ось замінити 900 метрів даної мережі на сьогодні коштує 55 мільйонів гривень. Таких коштів підприємства немає, тому ми працюємо зараз з фінансовими установами, щоб на перспективу мати план заміни і брати кредитні кошти, щоб поетапно
ділянку за ділянкою, вулиця за вулицею, замінювати на сучасні попередньо ізольовані мережі. Ваші прогнози, що буде найскладнішим в цьому опалювальному сезоні? Для підприємства, за умови, що все буде, що газ буде, так, буде все необхідне для того, щоб виробляти тепло, найскладніше буде правильно розподілити той газ, якого довели менше. А найпесимістичніше необхідно буде готовим для, ну, скажімо, на всі виклики, так, давати належну реакцію, це, зокрема, ну, і ремонт теплових мереж. Я б сказав, що болучани не надто переймалися, опалювальний сезон буде. Підприємство буде виробляти тепло і буде забезпечувати. Сподіваємося, що лучани оцінять нашу роботу своїми платежами, і їхні платежі дозволять нам успішно закуповувати енергоресурси для того, щоб завершити зиму. Дякую вам за інтерв'ю. Глядачам нагадаю, що сьогодні на Суспільному ми розмовляли з директором ДКП «Луцьктепло» Іваном Скорубським про те, як підготувався обласний центр Волині до опалювального сезону в умовах воєнного стану.